Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні видавництво «Генеза» представляє підручник із зарубіжної літератури для 10 класу, профільний рівень, який підготовлений авторським колективом у складі Євгенія Волощук, Володимир Звіняцьковський та Оксана Філенко. Ці автори, сподіваюся, вам відомі. Цей підручник для 10 класу продовжує лінійку підручників, підготовлених Євгенію Волощук, які вже багато років існують на ринку. Також ви знаєте і підручники, складені у співавторстві цими авторами, Євгенію Волощук, Володимиром Звіняцьковським та Оксаною Філенко, а також окремо складені Володимиром Звіняцьковським та Оксаною Філенко. Це підручники для 10-11 класу та підручник «Хрестоматія» для 9 класу. Тобто це старша школа, які ці автори готують і видають багато років. Зараз маємо ми нове видання підручнику з зарубіжної літератури для 10 класу, профільний рівень, зроблено у відповідності до сучасної навчальної програми. І декілька слів скажемо про концепцію цього підручника. Ми маємо справу вже із старшою школою. Отже, автори підручника – намагаються зробити так, аби учні, читаючи цей підручник, знайомлячись з історією вже літератури, щоб вони розмірковували, щоб вони мали свободу для власних роздумів. Тому навіть з перших сторінок, із вступу, ми читаємо таку назву «Школа помилок» або «Що таке історія літератури», де автори наголошують, що погляди людей змінюються від століття до століття, від певної епохи до певної епохи, і те, що вважалося помилкою в один період часу, то вже таким не вважається в інший і навпаки. Структура підручника відповідає навчальній програмі і складається з 6 частин. У частині першій під назвою «Золоті сторінки далеких епох» автори знайомлять із літературою античності, середньовіччя і відродження. Тобто це література від Гомера до Шекспіра, від античності до її відродження. Частина друга присвячена традиціям романтизму, розлогим в історії літератури. Частина третя – це розквіт роману у 19 столітті. Це Стендаль, Флобер, Вальд. Частина четверта – присвячена символізму і імпресіонізму у ліриці. Тут представлені Бодлер, Верлен і Рембо. У частині п'ятій учні мають знайомитися із драмою кінця 19-го, початку 20-го століття. А останній розділ присвячений сучасній літературі в юнацькому читанні. Таким є структура підручника, який знайомить наших учнів з історією зарубіжної літератури. Автори підручника, як я вже сказав, вони вам дуже добре знайомі. І ці автори є науковцями. Це авторів цього підручника два доктори наук, Волощук і Звіняцьковський, один кандидат наук, пані Філенко. І ці автори також мають досвід багаторічного викладання зарубіжної літератури у школі, що відповідним чином і знайшло вираження у підручнику. Тому матеріалу підручнику, і це його переваги, власне, це чітко структурований навчальний матеріал. Це реалізація компетентністого підходу під час роботи за різноманітними рубриками, на якими ми ще зупинимось з вами. Це наявність додатково пізнавального аудіо- та відеоматеріалу, онлайн-вправ, перевірочних онлайн-тестів до кожної теми. І, звичайно, ви можете побачити на форзаці словник літературознавчих термінів, який охоплює всі необхідні терміни, які учні мають знати з теорії літератури. Рубрики. Треба зупинитися окремо на рубриках видань. Отже, рубрика «Актуалізуємо знання». Вона презентує запитання і завдання, що націлюють на опрацювання нового матеріалу. Наприклад, коли автори хочуть познайомити із античністю, з античної літератури, вони починають з того, аби нагадати учням про міфи,
античні міфи, які вони вивчали у попередніх класах. Або якщо коли вони хочуть перейти до теми, присвяченої, скажімо, творчості Стендалю, то вони нагадують історію кохання, скажімо, Паоли і Франческо, описані у Данте. Наступна рубрика дуже важлива – це культурологічне перехрестя. Цією рубрикою позначено культурологічну лінію підручника. Тому що ми з вами, так би мовити, мандруємо різними епохами разом з нашими учнями, і для нас дуже важливо, аби вони розуміли контекст. Скажімо, неможливо усвідомити собі творчість Шекспіра без уявлень про добу відродження. Також треба звернути увагу на таку рубрику «Літературознавча довідка», яка дає нам уявлення про літературознавчі поняття. Наприклад, коли ми переходимо з вами до теми імпресіонізм, то дається уявлення про те, що імпресіонізм був напрям у мистецтві останньої третини XIX століття. Тут подано картину Клода Моне «Схід сонця, сонця в Гаврі», а також вказані засновники імпресіоністичного методу тут і Гамсун, і Конрад, плюс та інше. Ми маємо з вами справу у історії літератури у школі із творами, які представляють різні літератури. Тому важливим є компаративна лінія. І відповідна рубрика «Механізми подібності», вона показує як схожість, так і розбіжність між різними літературними явищами. Дуже важливі рубрики з погляду совісті, яка наголошує на інформації, що потребують моральної оцінки. Наприклад, нам не уявити собі ані змісту, ані самого задуму Божественної комедії Данте без того, аби ми не звернули на те, що твір цей має алегоричний зміст. Це очищення людської душі в земному житті і в позаземному житті. Рубрика «З погляду інших наук» знайомить нас з природою інших країн. Наприклад, коли ми мандруємо літературою Канади, то для нас важливо уявляти собі, мати якісь певні уявлення про природу цієї країни. Важлива рубрика «Український погляд», яка виявляє зв'язки між творами зарубіжних авторів та українською літературою, що є складовою загальнокультурної компетентності. Наприклад, коли ми вивчаємо драму «Синій птах» Метерлінка, то ми звертаємо увагу на переклад творів Метерлінка Лесею Українкою, високою оцінкою, яку поетеса дала цьому авторові. Запитання і завдання для закріплення вивченого подані під рубриками «Перевірте себе» і запитання і завдання для компетентних читачів. Наприклад, якщо ми хочемо дати таке завдання для компетентного читача, воно трохи буде складніше, то ми можемо подати, наприклад, таке. Що нового порівняно з минулим навчальним роком ви дізналися про роман як провідний жанр літератури 19-21 століття? Які його різновиди розвивалися у творчості Стендаля, Флобера, Вайльда. Важливими є рубрики «Групова робота» та «Робота в парах», спрямовані на формування соціальної компетентності, тобто вміння співпрацювати. Крім того, ці рубрики сприятимуть поглибленню комунікативної компетентності, що впродовж навчання в школі полягає в умінні спілкуватися з однокласниками. Рубрики «Творчий проєкт» та «Мандруємо інтернетом» спрямовані на розвиток творчої та інформаційно-цифрової компетентності. Наприклад, ми подаємо їм такий творчий проєкт. Виконайте одне із запропонованих завдань. Підготуйте доповідь на тему, які проблеми мають сучасні підлітки, на думку сучасних письменників, і чи справді ми маємо такі проблеми. Приклади доберіть із творів Гейбана, Єгело та будь-яких інших сучасних письменників. Також нам треба звернути увагу, що маємо ми додатковий пізнавальний аудіо- та відеоматеріал. На пропонованому слайді ми маємо, скажімо, представлені відео Шарль Бодлер «Поетична збірка «Квіти зла» або буктрейлер п'єси «Синій птах» Моріса Метерлінка. Далі тут представлені і онлайн-вправи, розроблені в сервісі Learning Apps. Наприклад, завдання, які ми бачимо на слайді,
Установіть відповідність між цитатами та персонажами повісті казки Гофмана «Крихітка Цахес» і дізнайтеся, як головного героя зобразив український художник Єрко. Також бачимо ми перевірочні, наявні в нас перевірочні онлайн-тести до кожної із шести тем. І ми можемо скористатися посиланнями або QR-кодом, і діти можуть виконати ці перевірочні завдання. Також на возрастах підручника розташований словник літературознавчих термінів, який, звичайно, буде у пригоді і вчителю, і учню. Отже, автори підручника, а також видавництво «Генеза», яка підготувала до друку підручник із зарубіжної літератури для 10 класу профільний рівень, автори Євгенія Волощук, Володимир Зінєцьковський та Оксана Феленко, сподіваються, що матеріали підручники сприятимуть формуванню всіх ключових компетентностей учнів і реалізації наскрізних ліній. Дякуємо за увагу!